Вітаю, в ефірі підсумковий випуск новин на каналі «Житомир». І саме зараз говоримо про таке. У Житомирі зросла кількість звернень до лікарів через ротавірусну інфекцію. Які причини? Тиждень снігопадів і Житомир у кучугурах. Чому їх не вивозять комунальники? Дізнавались наші кореспонденти. У Житомирі відновили будівництво ще однієї тролейбусної лінії. Житомирські юні волейболісти увійшли до фіналу Всеукраїнської ліги. Сьогодні відбулися останні ігри. Навчання в школах Житомира відновиться 12 березня. Про це сьогодні повідомили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Начальник управління освіти Житомирської міської ради Валентин Орендарчук таке рішення вважає виправданим. Того 6 березня житомирські школярі на навчання не йдуть. Враховуючи те, що за ці дні була зменшена подача теплоносія і достатньо охололи приміщення наших шкіл, і їх так швидко не можна прогріти і не виводити дітей в холодні приміщення, де менша температура, прийняте рішення не знести змін і вже повернутися до навчання вже після святкових та вихідних днів. Це не є канікули, тому вони не можуть бути рахуватися канікулярним часом, і звичайно, що згідно чинного законодавства 30 днів канікулярних діти повинні отримати, і вони їх отримують. Постачання газу для опалення житлового сектору Житомира здійснюється у звичному режимі. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк. Нагадаємо, через дії російського «Газпрому» 2 березня українці попросили знизити температуру в приміщеннях на 1-2 градуси задля економії споживання природного газу. Зокрема, це стосувалося централізованого опалення. На даний час тиск газу у нас нормативний. Сьогодні теплопостачання на житлових будинках здійснюється в нормальному режимі. У Житомирі за останні 2 тижні зросла кількість звернень до лікарів через ротавірусну інфекцію. Симптоми цього захворювання схожі на отруєння, але причини інші. Це вірусне захворювання, небезпечне для дітей, бо спричиняє інтоксикацію та зневоднення організму. Підвищення захворюваності на ротавірус спостерігається у жовтні, а також у березні-квітні. У нас на 60 койках зараз 25 больних ротавірусної інфекції на сьогоднішній день. Животик болить, тому що через тіло заровані сорки. Отруєння – перше, що підозрюють батьки, коли у дитини виникають подібні симптоми. Звичайно, в шоці від того, що трапилося, тому що лягала здорова дитина, а встала в суботу з болі в животі. Почалася рвота, піднялася температура, відпаювати намагалися, але не допомогло, я ж кажу. Не допомогло нічого. Я так взагалі знаю там ці всі препарати, які допомагають дитині в певних ситуаціях, але в цій ситуації я не змогла впоратися. З Асою сусідують Сабрина і Святослав. Захворіли один за одним. Гострі прояви інфекції перелякали батьків, розповідає мама малят. Я з старшою потрапила в середу. А на другий вечір привезли мені вже меншого. Та ж сама інфекція в нас. Спочатку дитина поносила, далі рвала, температура. І тоді лікаря швидка і лікарню. Одразу в лікарню, тому що самій виплутатися в цій ситуації я не змогла. Найбільше думала, що мала в садочку заразитись, но мені кажеться, також, що це молочні продукти. Відрізнити симптоми отруєння бактеріальної інфекції від ротавірусу може лише фахівець, зазначає лікар-інфекціоніст Зоя Малафійчук. Ротавірусна інфекція – це висококонтагіозне, по-другому заразне, остре інфекційне заболівання, яке протікає з пораженням желудочно-кишечного тракту. Первічне зараження відбувається через контакт на бытовой путь передачи через грязные руки. А грязными руками уже инфицируется белье, уже инфицируются игрушки, инфицируются. И все, и происходит дальше цепочка заражения. Фахівець розповідає, що джерелом інфекції може бути людина, яка вже сама перехворіла або вже заражена вірусом у інкубаційний період, коли хвороба ще не проявилася. Заболевание начинается не сразу. Інкубаційний період
От длится, как при любой кишечной инфекции, от 12 часов до 7 суток. Выделение ротавируса еще после выздоровления еще на протяжении минимальной, но на протяжении двух недель еще идет минимальное выделение ротавируса скалом. Ротавірусна інфекція у дорослих проходить іноді безсимптомно. У дітей, навпаки, має складний перебіг. Нужно не тратить время, если рвота, понос, температура, вызывать педіатра и начинать лечение. Вікторія Лук'янко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. За інформацією завідуючої інфекційним відділенням Центральної міської лікарні номер 1 міста Житомира Оксани Волкової, кількість випадків захворювань на ротавірусну інфекцію серед дорослих у місті на сьогодні не зафіксовано. Случаї ротавірусної інфекції серед взрослого населення у нас підтверджені не були. В цьому році, так? В 2018 році, так. Працівниками Городницького лісництва у Новоград-Волинському районі вночі невідомі спалили службове авто «Нива». Про це з місця події повідомив наш кореспондент Дмитро Поліщук. За словами журналіста, лісник почув тріск вогню та вибіг на вулицю. Неподалік «Ниви» чоловік виявив каністру з-під бензину та свіжі сліди на снігу. Власними силами лісівник спромігся цей автомобіль вже загасити. Окрім того, лісівники кажуть, що підпал автомобіля напряму пов'язаний з їх професійною діяльністю. Також вони не виключають той варіант. Автомобіль підпалили саме ті люди, які 18 жовтня нападали на лісівників із зброєю та стріляли у їх бік. Це мешканці сусіднього села на території Рівненської області. У Житомирі на розі Святослава Ріхтера та Шевченка сьогодні ввечері трапилося ДТП за участю патрульних поліцейських. Як нам повідомив прес-офіцер патрульних Ігор Іванюк, машина правоохоронців їхала на виклик з увімкненими маячками. Але на перешкоді і стала БМВ, яка не пропустила патрульних. У ході зіткнення постраждав один поліцейський та водій БМВ. За попередньою інформацією, службовий автомобіль Toyota Prius з увімкненими пропусковими маячками синього та червоного кольору рухався на виклик грабіж. Під час приїзду пересечся на червоний сигнал світлофору. Автомобіль патрульної поліції зіштовхнувся з автомобілем BMW, від якого не надав переваги автомобілю правоохоронців. На місці працюють слідчі. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються. Тиждень снігопадів і Житомир у снігових кучугорах. Вивозити його поки що не поспішають, пояснюють браком пального для спецтехніки. Чи приберуть снігові замети – дивіться у сюжеті. Микола Волощук, директор ВЖРЕПу номер 1, розповідає, що сніг з доріг і тротуарів вони згортають і залишають на обочинах, але вивозом не займаються. Дорожня техніка згортає до центральної дороги, до тротуарів, не на самі тротуари, ми з тротуарів також згортаємо. А вже техніка, яка прибирає і грузить на грузові автомобілі, вивозить з цієї території. У комунальному підприємстві управління автомобільних шляхів говорять, що їхня техніка не вивозить сніг, бо не вистачає палива. На сьогоднішній момент ми ще не почали, от після сильних цих снігопадів, ми ще не почали вивіз снігу, ми плануємо це на завтра, тому що у нас є там деякі проблеми на підприємстві з отриманням палива, тому що там є, скажімо так, свої такі нюанси там по тендерних процедурах і так далі. У зв'язку з тим, що сніг не вивозять, перехожі скаржаться, що навіть Михайлівська не прибрана. Я бачила, що вивозили, все бачу, йду, думаю, що це горби вони, хоч на Михайлівська не вивезуть, що всі люди ходять. А зараз бачите, які кучугари, як в селі десь. Сергій Янушевич каже, що уже із завтрашнього дня вся техніка працюватиме в повному складі, аби вивезти сніг на міське снігозвалище. Тому ми на завтра очікуємо вже нормальну поставку і завтра ми плануємо вивозити сніг з Михайлівської, з Майдану Соборного, з вулиці Бердичівської, Київської і так далі. Тобто весь центр ми будемо вивозити. Далі, як тільки буде у нас можливість, підемо далі. Юлія Головня, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. У Житомирі відновили будівництво ще однієї тролейбусної лінії. Шлях довжиною 2,5 кілометри проходитиме вулицею Промислова. Про це нашим кореспондентам розповів начальник трамвайно-тролейбусного управління Андрій Нечуйвітер. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. Нагадаємо, цю тролейбусну лінію мали будувати ще минулого року, але через брак фінансування працівники ТТУ виконали лише підготовчі роботи. Також Андрій Нечуйвітер розповів, що фінансування поновили у 2018
2019 році, і працівники почали встановлювати бетонні опори. Монтаж лінії планують завершити до травня цього року. Відкрили фінансування, і, звичайно, ми вже дві партії ми отримали, частину вже їх поставили, роботи зараз ведуться в цьому плані. Я думаю, що неділі за дві ми закінчимо виставляти опори, ну а далі тендер по мідному кабелю проведений, переможець визначений. Тобто, якби я не бачу особливих там причин, що ми там затримаємося в чому. На даному етапі ми зараз встановлюємо опори. Вже поставили 19 штук по промисловій, потім по Корольова 10 штук. От. Ну, потихеньку будемо ставити далі опори, і все. Сьогодні привезли 10 штук, розгрузили і будемо далі продовжувати ставити завтра. У Житомирському технологічному коледжі зустрілися випускники, які навчалися 50 років тому. Людям по 68-70 років. Вони згадали студентські роки і навчання. Петро Іваненко родом з Олевщини. Він доцент одного із київських вишів. Чоловік з посмішкою згадує студентські роки, пам'ятає усіх своїх одногрупників та викладачів. На зустріч привіз випускний альбом, якому 50 років. А так мені технікумського, так скажемо, закалу хватило елементарно проскочити два курси інституту. Елементарно. Креслення, начерталка, математика, все на ура. Олександр Шевчук на зустріч трохи спізнився. Приїхав із Хорошева. Своїх одногрупників зустрів на навчальних аудиторіях. Він також має наукове звання. Довгий час працював за кордоном викладачем. Сучасним студентам побажав добросовісного навчання. Перш за все, треба, щоб були гарні викладачі. Не ті, які стараються студенти визискувати задля своєї особистої вигоди, які дійсно хочуть навчити. Не користуватись послугами, скажімо, так званих добродійників, які за тебе напишуть курсову, дипломну. Випускники розповідають, що зустрічаються рідко, більшості вже немає в живих, тому згадують, як віддано та міцно дружили. Ну і, звісно, всі наші прив'язаності, всі наші друзі, в принципі, не тільки у мене одної, у мене була, звісно, подруга, і от ми з нею просиділи отак от 50 років. В найстарішому в області навчальному закладі Житомирському технологічному коледжі в 1968 році навчання закінчили 100 випускників із трьох груп. Олена Кучмій, Ігор Грач, новини Житомирщини. Волейбольна збірна команда Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 завоювала право взяти участь у фінальній частині волейбольної ліги України. Змагання відбувалися впродовж 5 днів в спорткомплексі «Динамо». Сьогодні – останні ігри 4-го туру. В турнірі у двох підгрупах змагались команди Харківської, Київської, Одеської, Донецької, Полтавської, Вінницької та Житомирської областей. Наші волейболісти 2001-2002 років народження завоювали у своїй підгрупі друге місце і путівку до фіналу в Харків. Після двох ігрових днів ми вже виконали задачу, аби грали дві команди – Чернівців, Овруча і Вольнянська Запорізької області, і обезпечили собі попадання в фінальну частину чемпіонату України, которая состоится в Харькове. За последние 4 года детская спортивная школа, команду, которую я тренировал, также сборную, 4 года подряд мы были бронзовыми призерами чемпионата Украины по разным вековым категориям. В четвертому турі волейбольної ліги брала участь також команда «Овруча», яка замкнула десятку кращих команд у своїй підгрупі. Тренер «Овручан» каже, що його підопічні завоювали право грати на республіканському рівні. Ми завдячуючи плідним тренуванням, 2,5 роки команда готувалася і все ж таки ми змогли це. Волейбол в Овручі розвивається. На сьогоднішній день проходить чемпіонат району, в якому приймає участь 10 команд волейбольних, районних. У минулому році взагалі було 14 команд. Сергій Богінський, Олександр Данилюк, Назарій Томчук. Новини Житомирщини. Таким був інформаційний день 5 березня. Якщо ви стали свідками історії, повідомляйте у нашу редакцію за номером телефону 41 33 90. А далі про погоду. За повідомленням синоптиків, завтра у Житомирі та області хмарно з проясненнями. Увечері можливий невеликий сніг. На дорогах місцями ожеледиться. Температура вночі становитиме мінус 7 градусів. Вдень повітря прогріється до 1 градуса тепла. Вітер помірний, вологість 79%.